Дмитро Добродомов, народний депутат України, лідер політичної партії «Народний контроль», секретар комітету з питань протидії корупції. За версією громадського руху «Чесно» та інтернет-порталу Vox Ukraine, Дмитро Добродомов потрапив у перелік найбільш відкритих та відповідальних депутатів, які постійно звітують про свою роботу. Одружений, виховує двох дітей. Як швидко, на думку Добродомова, Росія розпадеться на окремі держави та які подарунки від батька отримують його діти? Три причини, з яких ви, як депутат, можете неповажливо ставитися до своїх колег-журналістів. Некоректні питання, перекручування фраз і брехня. На якій машині ви їздите? Я не маю автомобіля, не маю водійських прав, але мене возить водій, і це Mazda 3. Опишіть себе в трьох деталях. Цілеспрямований, результативний і, вочевидь, добропорядочний. Що діти в останній час просили для себе в подарунок? Одна дитина – мобільний телефон, друга – новий екран до комп'ютера. Який телефон? Телефон 8. Чому Росія з нами воює? Імперські амбіції. Росія розпадеться на окремі держави? Дуже сподіваюся на це. Як скоро, як думаєте? Думаю, ще 2 роки. Що вас найбільше дратує в українцях? Байдужість. Чому українці не хочуть жити за законом? Тому що закони не захищають їх. Ви відкладаєте гроші на чорний день? Безперечно. В межах 30, напевно, відсотків від доходів. Ви вважаєте себе фінансово багатим чоловіком? Фінансово незалежним – так. Скільки у вас квартир? Одна. Сьогодні Україна може очистити окуповані території за допомогою армії? Ні, на сьогодні не може, поки там буде стояти російська армія. Вам важливо, щоб війна закінчилась на будь-яких умовах, чи щоб ми перемогли і все ж відновили кордон? На умовах виключно національних інтересів, і щоб ми повернули окуповані території бажано мирним шляхом. Назвіть три події, які повинні, на вашу думку, покращити життя в Україні. Результативна антикорупційна боротьба, нова влада і свідомість людей. Яку посаду маєте ви зайняти, щоб подолати корупцію в Україні? Посади голови Національного антикорупційного бюро чи Генпрокуратури достатньо для того, щоб це зробити протягом 1 року. Одним словом, опишіть події біля Жовтневого палацу 17 грудня. Неприємно. Скільки ви заплатили за опалення в листопаді? 1220 гривень. Дружина повинна ревнувати чоловіка? Чоловік не повинен давати приводів для цього. А ви даєте приводи? Ні. Яка найбільш сексуальна частина жіночого тіла? Очі. Ви підтримуєте закон про одностатеві шлюби? Ні. Скільки коштують ваші туфлі? Ці 3700 гривень. А хто виробник? Це Roy Robson. На що ви витрачаєте найбільше грошей на місяць? На поїздки. Яка ваша улюблена країна для подорожей? Італія. Якби вам довелося емігрувати, яку країну ви б обрали? Канаду. Чому? Чудова країна, де все робиться виключно для людей. Яка найбільша помилка, яку ви здійснили за останній тиждень? Не пригадую. Вам важливо, щоб ваша донька вийшла заміж за фінансово багатого чоловіка? Безперечно, за людину самодостатню, і яка має цілі і задачі, і вміє реалізовувати їх. Дострокові вибори будуть? Ні. Українські зірки можуть заробляти гроші в Росії? Ні. Ви тримаєте свої заощадження в українських банках? Так. Продовжіть фразу «Я терпіти не можу, коли?» Коли люди байдужі. Найнебезпечніша річ, яку ви робили у своєму житті? Я колись на спір сіганув в Яремчі водопад. Ви здатні близьку людину закласти поліції, якщо впевнені, що вона порушила закон? Я здатний переконати її зробити це самою. Ви ходите до церкви сповідатися? Рідко. Хто ваш духовний наставник? Отець Дмитрій, це церква у Львові. Вам часто говорять жінки, що ви красивий чоловік? Говорять. Ви вередлива людина? Ні. Що, на вашу думку, жлобство? Жлобство – це коли щось робиться виключно заради користі. Горілка чи віскі? Ні те, ні інше. А що? Червоне вино, часом може бути біле, сухе. Путін – ворог? Так. Українські громадяни повинні озброїтися? Так. У вас є пістолет для самооборони? Травматичний. Ви вірите, що Україна стане країною права, а не сили? Докладаю максимум зусиль для цього. Хіба в Україні можна бути при владі і не бути багатою людиною? Можна. Продовжіть фразу «Я візьму автомат і піду стріляти коли?» Коли країна буде в небезпеці. Ви будете голосувати за Вакарчука президента? Ні. А як взагалі ставитися до артистів, які йдуть у політику? Негативно. Я вважаю, що кожен має займатися своєю справою. Вам важливо, щоб Крим повернувся в Україну? Безперечно. Що ви побажаєте українському народові напередодні Нового року? Побільше позитивних емоцій. Вам подобається наша програма? Так. Дякую.